Телеканал КРТ представляє. Якщо ми народжуємо одну дитину, то нація все рівно скорочується. Дві навіть скорочується. Три плюс нація відтворюється і стає більшою, чисельнішою українська нація. Тому я би всіляко заохочував тих, хто народжує від трьох, а нехай і 15-20. А ну тихо, я ще не завершив. Ось 15-20. Прийдіть до тями, шановні. О, дивіться, дивіться. Шановний, я тебе послухав. Це вас так, вам такі темники пишуть, шановний. Зеленського перебивати інших, чи що? Вам водички дати? Ви не треба мені водички. Закипіли. Бо ще полється отуди. Ви не треба мені водички. Я вам хочу мені... сказати. Я вам теж не буду давати слова. Я вам теж не буду давати нічого казати. Ви з головою я трошки вас дружите? Послухав. Ви не так дружите з головою. Я вам нічого не казав. Так я вас послухав. До тями прийдіть. А тепер я стою. Шановний. Тепер я кажу дітей, а не стоїте. Свою думку, а ви мене перебиваєте. Ви просто... Прийдіть до тями, будь ласка. Ви одне просто... Давайте, глибокий вдих так. Ви просто... І це таким людям платить влада, щоб вони відмазували отакі заяви недолугі, таких третьякових, таких Арахамій, таких голів партії «Слуга народу», який називає жінок сосни, який принижує жінок. І отакі консерви за гроші їх відмазують на ефірах. Не дають сказати іншим, розумієте? Хто вам хоч слово сказав? Якщо у вас певна візуальна або ви там звукова галюцинація, це особисто ваша проблема. Ви чого взагалі сюди прийшли? Відмазувати владу? Вибачте, відробляти сюди, свої гроші? Я сюди прийшов, тому що це мене дуже, покликали як знаєте, гостєві негарно. Редактори. Ви ж працювали і там і на і іншу політикиню раніше. Ви вже на Зеленського і точно не вам вирішувати, куди на мені іншу ходити. Саме раніше. Через те, що... Чи ви працюєте зразу на двох? Чи ви вже змінили? Ротик трошки свій притуліть. Закрий рот, ти ідіот. Дуже рот свій закрий. Давайте не будемо ображати, будь ласка.